Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Ні продажу землі іноземцям, захистимо українське село, нас не хоче чути влада. Із такими гаслами представники аграрного бізнесу та громадськості вийшли на акції протесту по всій Україні. На Сумщині люди перекрили три автошляхи – Київ-Москва в районі села Спаське, Суми-Київ поблизу Андріяшевки та Суми-Конотоп за селищем Степанівка. Люди виступають проти прийняття закону, що регулюватиме продаж землі. Впевнені, законопроект дозволить скуповувати землі лише крупним агрохолдингам з іноземним капіталом та знищить малий і середній бізнес у хліборобській галузі. Нам обіцяв Зеленський, що тепер, як ми продавати землю, собере весь народ, і ми будемо мати референдум, і чи проголосує народ, чи продавати українську землю, чи продати наші вже шкурі. Хай знімуть за шкуру і продадуть. Ми розуміємо, що їх там нація друга. Ну ми українці, ми діди, прадіди і прапрапрадіди кров проливали за цю землю. У мене погибші діди, у мене дід сидів в тюряги за цю землю. На Соловках був. А я тепер що, віддаду цю землю? Аби не допустити прийняття закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, на трасі Суми-Конотоп збирається понад 1,5 сотні людей. Той закон, який вони пропонують зараз продвинути, може бути якась фірма, створена в офшорах, грубо говоря, завести сюди свій капітал, і ми продаємо свою землю, по суті, іноземцям. Буде фірма якоби українська, а насамперед її купили іноземці. Зараз зайдуть холдинги, скуплять цю землю, а українські аграрії залишаться з нічим. У спілці аграрних підприємств області впевнені, закон потребує доопрацювання. Підприємці підготували власні пропозиції, зокрема, обов'язкове створення банку землі та поетапне впровадження ринку землі з умовою продажу не більше 200 гектарів в одні руки. В этом законопроекте четко прописано, что в одни руки можно будет скупить 210 тысяч гектар по Украине и 8% от области. 8% от Сумской области – это 110 тысяч гектар земли. Вы себе представляете, что в нашей области будет 5-6 человек будет владеть всей землей. Участь в акції протесту беруть працівники і керівники дрібних та середніх сільськогосподарських компаній Сумщини. Підприємство Григорія Полякова працює в Білопільському районі понад 20 років. Обробляють 1,5 тисячі гектарів землі. За мою роботу мені присвоєно названня «Заслужений роботник сільського господарства». І от зараз я боюся, що я залишусь без підприємства, без землі, в якому працює моя жінка, два сина, невістка. І колектив 28 чоловік. Втім, придбати землю підприємець не в змозі, бо за попередніми розрахунками 100 гектарів вартуватимуть понад 5 мільйонів гривень. У місцевих аграріїв таких коштів немає, говорить Григорій Поляков. Шулерським способом просто протягує цей законопроект. Після останньої акції під Верховною Радою 30 октября значить, було прийнято рішення о парламентських слушаннях на 4 декабря. 382 депутата проголосували, що зробити парламентське слухання і потім виносити вопрос на розглядання. Однак ми знаємо в п'ятницю, що сьогодні на согласительній раді хочуть розглядати повістку дня і на завтра винести цей законопроект на розглядання. Аграрії говорять, зі своїми вимогами намагаються достукатися до влади вже 2 місяці. Проводили попереджувальні акції на дорогах, мітингували під офісом президента. Нині по всій Україні перекривають дороги. У Сумській області акція проходить на 3 напрямках – Суми-Київ, Київ-Москва, Суми-Конотоп. Учасники акції протесту заблокували рух на годину з 9:30 до 10:30. Більшість водіїв ставляться до ситуації з порозумінням. Діди воювали за цю землю, а негодяї хочуть продати. Вон що. Ні, я розумію, ну дороги, причому люди не винні. Всі їдуть на роботу ще кудись, а стоїмо тепер. Ну. Це земля людей, не треба її продавати. Вона буде хто знає у кого тоді. Спецтранспорт. Людей, які поспішали в лікарню та рейсові автобуси, мітингувальники аграрії пропускали. Порядок під час акції протесту охороняли завчасно попереджені поліцейські. В цій акції протесту у нас участвують представники нескольких наших районів. Це Сумський, Краснопольський, Білопольський, Лебединський район. Здесь тільки місцеві виробники і фермери, які не бачать себе після
принятия этого законопроекта. В настоящее время идет уничтожение мелкого и среднего бизнеса. Холдингам это все на руку, потому что они за ближайшие 2-3 года скупят всю землю, и мы останемся ни с чем. Рівно о 10:30 учасники акції протесту звільняють проїжджу частину. Мають надію, їх почують та проведуть парламентське обговорення закону. Якщо ж народні депутати проігнорують вимоги дрібних та середніх аграрних підприємств, обіцяють вийти під стіни Верховної Ради. За свою землю, говорять, ще поборються. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Надії виявилися марними. Не почули. Народні депутати проігнорували вимоги дрібних та середніх аграрних підприємств. 13 листопада 240 народних обранців в першому читанні підтримали законопроект, який скасовує заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тож, за свою землю аграріям ще доведеться поборотися. Ще одна прикра новина. Більше не існує на Сумщині цукрової галузі. На Сумщині, яка свого часу вважалася цукровою столицею. В ютуб-мережі з'явилося відео, де відбувається демонтаж виробничих корпусів останнього на Сумщині цукрового заводу. Відео, як падають стіни Миколаївського цукрового заводу, виклав в ютуб один із користувачів – пан Гриценко. Роботи ж із вивезення устаткування та демонтажу заводу розпочались іще влітку. Ці ж кадри зняті рівно рік тому, у жовтні 2018-го. Тоді голова Сумської обласної ради Володимир Токар приїхав на підприємство, де працювало на той час 500 людей, аби привітати їх з початком сезону цукроваріння. Оглядаючи оновлені потужності цукрозаводу, керівник обласної ради підкреслив, як важливо для Сумщини мати інвестора та зберегти єдиний із колись працюючих на Сумщині 19 цукрових заводів. За інформацією Департаменту агропромислового розвитку Сумської облдержадміністрації, торік на цукрозаводі у Миколаївці переробили 65,5 тисяч тонн цукрових буряків та виробили 11 тисяч тонн цукру. Позаторік, у 2017-му, обсяги переробки склали 200 тисяч тонн цукрового буряка і 23,5 тисячі тонн готового цукру, що в основному й забезпечувало потреби області у споживанні солодкого продукту. Це приблизно 30 тисяч тонн. Однак минулий рік підприємство закінчило із понад 100-мільйонними збитками і досі не розрахувалось із боргами. Хоча, зарештою, показників аграрії Сумщини в лідерах як по врожайності зернових, так і по розвитку тваринництва. Підбили підсумки офіційно завершили хліборобський рік напередодні професійного свята, яке відзначають щорічно у третю неділю листопада. Коли урожай вже зібрали, саме час шановувати ветеранів праці, хліборобів, тваринників, фермерів, агрономів, які своєю невтомною та копіткою працею на полях, на фермах, у цехах переробних підприємств розвиває сільське господарство. І від кого залежить продовольча безпека Сумщини. Петро Кирилович аграрній галузі віддав 40 років. Вже 13 років на пенсії. Наверно, так доля повернулася, що жив в селі, родився в селі, батьки з самого дитинства привчили мене до тваринництва, коровку пасти, гусята, овечок. І так воно пішло і залишилося на все життя. Я весь час пропрацював, тільки два рази звільнявся за власним бажанням. Всі остальні я йшов би як переводом, піднімали з самого рядового і до обласного управління. Павлина Михайлівна вперше прийшла на ферму в 14 і пропрацювала дояркою у колгоспі 1 травня у селі Великі Вільми Сумського району майже 40 років свого життя. За цей час стала рекордсменкою і місцевою знаменитістю. Адже однією із перших на Сумщині підкорила найвищий на той час 6-тисячний рубіж надою молока від корови. І в 4, і в 5, і коли як. Як стали на двічі доїть, тоді у 5 вже вставали вдома попоритися, а к 6 часам йдеш уже на ферму. Дві дойки, двічі доїли. То поки тричі, так вставали у 4 часа, вдома ж треба корову подоїти. Доїли і по 3,5, по 6,800. Це рекордний був. І не один от воно йшло, що той. Ну, я вже цифри позабувала, скільки там що. Ну, годів 3-4, мабуть, це йшло. У 2001 році Павлині Михайлівні присвоєно високе звання – Герой України. Жінка і досі пам'ятає той день. Саме вдома в мене робота була, різали утят. Коли приїжджає наш голова колхоза, каже, ти приготов що-небудь, до тебе приїдуть із телевидения. Кажу, а що таке? Чого вони приїдуть?
тобі ж дають Героя України. Ой, кажу, це ж мені було 52 роки. Кучма вручав мені Героя України. Аграрії Сумщини зустрічають своє професійне свято – День працівників сільського господарства з вагомими здобутками. Директор департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак зазначає, на Сумщині станом на 1 листопада в розвиток агропромислового комплексу та сільських територій залучено понад 1,5 мільярда гривень інвестиційних коштів. Сумщина тримає лідерство по урожайності зернових та зернобобових культур. У галузі тваринництва область на 7-му місці за чисельністю поголів'я великої рогатої худоби, в тому числі корів. 8-ме місце – з валового виробництва молока. Серед лідерів по таких культурах, як гречка, жито, овес, кукурудза, і за показниками врожайності, і за валовим виробництвом. Також ми знаходимося в пріоритеті серед України по напрямку молочного скотарства, за поголів'ям корів, за виробництвом молока в сільськогосподарських підприємствах. Обласні посадовці висловлюють працівникам сільськогосподарської галузі шану та вручають подяки за сумлінну працю. Очільниця Сумщини впевнена, найбільшим багатством України є земля і люди. І лише підтримуючи тих, хто працює на землі, ми можемо побудувати успішну державу. Я з великою повагою відношусь до всіх, хто розумом, руками, серцем, душею долучається до аграрних справ. Без перебільшення, це свято людей праці, для яких безмежна шана до рідної землі не тільки професія, але і доля. І хоч атмосфера урочиста, але говорять виключно про роботу. Керівники агрокомпаній запевняють, працівники – це головна цінність і гордість успішного підприємства. Тяжелые в этом году у нас условия, цена на продукцию упала. И самое основное, что сейчас хотелось бы пожелать больше всех нам единства, чтобы мы были мы все вместе. Потому что в настоящее время, когда основное идет, готовится закон, как я называю, распродажи земли, чтобы мы были все вместе, единой командой выступали против, для того, чтобы защитить украинскую землю от владения олигархов. Підтримує позицію аграріїв і голова Сумської облради Володимир Токар. Скажіть, будь ласка, кому належить земля по Конституції народової України? І коли 2/3 цього народу кажуть, що ні такому продажу землі, я абсолютно згоден і згоден депутата обласної ради, бо ми разом з аграріями прийняли звернення до президента, до Кабінету міністрів і до Верховної Ради, що так продавати не можна. Ми повинні зберегти наших людей, наших фермерів, які працюють на нашій землі. І тому... Кращих аграріїв Сумщини за вагомий внесок у розвиток хліборобської і тваринницької галузей відзначили цінними подарунками і грамотами. Від творчого колективу Сумської обласної філармонії для них прозвучали музичні привітання. Земля раді, красною весною, сонце наді, розділю з тобою, в щасті зростай, ні заповідний край. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. Не затвердили інвестиційну програму «Суми теплоенерго» та персональні зміни у складі виконавчого комітету. Натомість підтримали усі 19 депутатських запитів, зокрема про стан сміттєвого полігону, професійний футбольний клуб та виділення коштів на реабілітацію інвалідів. На черговому засіданні сесії Сумської міської ради депутати розглянули понад 150 питань. На 64-й сесії міської ради розглядають 19 депутатських запитів. Більшість із них підтримують пакетом. Інші обговорюють, зокрема, про професійний футбольний клуб «Суми». Професійного клубу немає, місто на всеукраїнських змаганнях не представлено. Стадіон несе свої прямої функції, маючи міськість 25 тисяч осіб. Буду просити міського голову створити тимчасову робочу групу з питання необхідності створення професійного футбольного клубу в місті Суми. Запит про формування робочої групи підтримують, але шукатимуть альтернативні джерела фінансування. З приводу прийняття до балансу професійного футбольного клубу
і покладання витрат на громаду міста Суми, тут я буду проти. Тому що моя принципова позиція в тому, що професійні команди мають утримуватися за рахунок спонсорських коштів, а не бюджету. Ольга Фірсова зачитує звернення про необхідність звітування заступників міського голови перед депутатами. Обранці запит підтримують, тож Олександр Журба прозвітує про результати роботи на посаді заступника на наступній сесії. Про діяльність місцевої прокуратури розповідає перший заступник керівника. За 9 місяців 2019 року на території міста обліковано 2435 злочинів, що на 6,6% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Рівень розкриття кримінальних правопорушень по місту Суми складає 36%. Зменшилась кількість умисних вбивств, злочинів проти власності, грабежів, незаконного заволодіння транспортними засобами. Прокуратура направила до суду 16 проваджень про корупцію та 31 обвинувальний акт про порушення у бюджетній сфері. Далі переходять до питання про суборенду земельної ділянки поблизу першої гімназії. Проти батьківський комітет навчального закладу. Що стосується будівлі Аранти і по вулиці Засумській, і квіткового павільйону, як ми знаємо, це також була територія школи, на якій були берези, там близько 20, мабуть, берез, з зеленою зоною, на якій можна було створити зону відпочинку. Але замість цього цю земельну ділянку передали спочатку в оренду під торгівлю квітами, потім в оренду під тимчасову споруду, потім ця тимчасова споруда перетворилася в капітальну споруду, потім ця капітальна споруда почала реконструюватися. Залишилася ще одна ділянка напроти їдальні, якраз. Маленький-маленький шматочок, де ростуть берізки, хочуть встановити МАП. Шановні колеги, шановні депутати, будь ласка, не допустіть цього. Вислухавши аргументи, депутати приймають рішення – відмовити у передачі земельної ділянки у суборенду. Далі розглядають проект рішення про погодження інвестиційної програми ТОВ «Суми Теплоенерго». Джерелом фінансування інвестиційної програми на 2020 рік є амортизаційне відрахування в сумі 10 мільйонів 280 тисяч 140 гривень без НДС. Заходи, які включені в дану інвестиційну програму, це модернізація котельного обладнання в котельні по вулиці Ніжньосоровецька, 66А, заміна магістральних теплових мереж по вулиці Скрябина, індустріальна, 2 діаметра 630 мм, магістральна модернізація теплової мережі магістральної по вулиці Кондратєва, 2 діаметри 530 мм. Модернізація магістральної теплової мережі по вулиці Копака. Частина депутатів наполягають на доопрацюванні програми та перенесенні розгляду питання на наступну сесію. Тариф «Суми Теплоенерго» на транспортування зростає з 70 гривень до 350 гривень і буде стосуватися кожного мешканця нашого міста. Я вважаю, нам відкривають трошки невелику завісу відкривають, щоб ми побачили на 10 мільйонів 200 це використання. Да, воно повинно бути, але я вважаю, це повинно бути повністю розгорнуте на аналітика. Керівництво «Суми Теплоенерго» проти відтермінування, адже програма має встигнути пройти погодження у нацрегулятора. Проєкт інвестиційної програми знаходився на сайті як Сумської міської ради, так і ТОВ «Суми Теплоенерго». Ви як депутат, мало того, як член депутатської комісії з теплозабезпечення, жодного разу жодного питання не підняли. Крім цього, ви знаєте, неодноразово протягом міжопального сезону останній раз в серпні місяці виносилось питання на сесію Сумської міської ради щодо будівництва додаткового третього виходу Сумської ТЕЦ з метою резервування та надання можливості переключення споживачів СМНПО до Сумської ТЕЦ. Наразі вважаю, що амортизаційні відрахування в сумі 10-280 тисяч гривень можуть бути використані і в наступному році не лише на ті заходи, які зачитала Надія Григорівна, а саме із метою резервування. За 20 депутатів, тож рішення не прийнято. Для затвердження інвестиційної програми забракло 2 голосів. Депутати приймають рішення про інвентаризацію земель комунальної власності. Наступні 5 проєктів рішень не набирають голосів, тож сесію закрили. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. У Сумах на міському студентському пляжі відкрили сучасний спортивний комплекс для вуличних тренувань. Долучатися до занять спортом запрошують усіх сумчан, адже бути здоровими та сильними необхідно у будь-якому віці.
Такі акробатичні трюки – вправи, які виконують у популярному нині виді спорту – стріт-воркаут, тобто вуличні тренування. Відтепер відпрацьовувати нові елементи спортсмени можуть на сучасному спортивному комплексі, який облаштували на студентському пляжі. Це саме спеціалізовано, ми проєктували це під стріт-воркаут, для того, щоб могти займатися, проводити змагання. Також там можна, ми поставили півони ще, тобто деякі елементи по денсу можна робити. Для кросфіту частково можна тут займатися. Окремо ділянку ми зробили для TRX, зона у нас. All inclusive, якщо можна так сказати, тому що важко знайти щось, що немає на цьому майданчику. На майданчику дійсно є всі необхідні спортивні снаряди. І потренувати тут можна всі групи м'язів, говорять хлопці. І зазначають, такого спорткомплексу у місті дуже не вистачало. С такими турниками очень удобно заниматься, потому что у нас мозоли на обычных турниках, которые ржавые, после зала краска, они очень сдираются и иногда до крови даже. Здесь я залез, мы с моим другом вообще даже не почувствовали боли в мозолях. Очень удобно, они подходят под диаметр и вот трение хорошее, чтобы не падать, и вообще идеально. Лучшая площадка. Спортивне обладнання призначене для спортсменів різного рівня та різного віку. Займатися спортом сумчани вже приходять сюди цілими сім'ями. Ті ж самі, допустимо, тренажери, вони для різного віку, як для маленьких, так і для дорослих. Так що, ну, зручно. І ще тут сама парк, природа, повітря свіже. Так що тут приємно займатися на вулиці. В цьому році, якщо буде бажання міської влади, то ми доробимо дорожки, а на слідуючий рік ми доробимо входи в воду, роздягальні і туалет на території міського пляжу. Багато спортсменів, надіємось, будуть довольні. Діточки вже зараз займаються, приходять. Над проєктом почали працювати кілька років тому, розповідає його ініціатор Дмитро Лантушенко. І навесні цього року розпочали облаштування майданчика. Обійшовся він у 500 тисяч гривень. Усі кошти із державного бюджету. Дійсно, хлопці кажуть, і вони долучилися до саме конструкції цього спортивного комплексу. Ми можемо говорити про те, що це найкращий або один із трьох найкращих спортивних комплексів в Україні. Хлопці вже говорять про всеукраїнські і міжнародні змагання в наступному році. Але для мене, як депутата міської ради, головніше це те, що абсолютно всі бажаючі вже з весни наступного року можуть займатися різними видами спорту і розвивати себе. Згідно проєкту, на майданчику ще передбачено гумове покриття. Облаштувати його за умови фінансування із міського бюджету мають вже навесні. А поки ж всіх сумчан, і дорослих, і дітей, і професіоналів, і просто любителів запрошують приєднуватися до здорової спортивної сім'ї. Адже розпочати активний та здоровий спосіб життя ніколи не буває рано або ж запізно. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Конкурс вареників, насичена концертна програма, безпрограшна лотерея та велелюдний ярмарок. У Недригайлові відзначили День Дмитра. Участь у заходах взяли сотні людей, адже для районного центру це храмове свято та День селища. Ой, Сім'йоновна, юбка в клеточку, виповняй тепер сімлеточку. Василь Григорович і Григорій Якович із самого ранку створюють настрій для жителів Недригайлова та гостей селища. Давно й давно на Дмитра це дуже великий праздник. Релігійний, ось церкві у нас Канішевського там правлять. Три церкви правлять там. І тут гуляють молодь тут, та й там в церкві, і тут. Коротше, сьогодні праздник хороший. День Дмитра у Недригайлові – храмове свято. З давніх давен на початку листопада тут ярмаркували. З 2007 року святкові заходи не проводились, втім вже 3 роки поспіль традиції відроджують. На Недригайлівський ярмарок запросили підприємців з усієї України. Плов по-українськи, м'ясо, свинина, шашличок, куриний, овочі гриль, овочі перец, помідори, салатики – все жариться на мангалі. Ці напої приготовлені шляхом бродіння, і витримка їм більше 2 років. Одяг, взуття, товари для дому, вишиванки, кролі. На Недригайлівському ярмарку можна знайти все, що завгодно, навіть яскравих папуг. Волністі, новозеландський пригавіщий, карела і нерозлучник.
На ярмарок з'їхались покупці з усього Недригалівського району. Ярмарок дуже прекрасний. Це взагалі-то наша народна традиція. Ми дуже любимо тут бувати, тут дуже багато всього цікавого. Народні промисли, про які не треба забувати. Та й взагалі дуже багато людей. Зустріла свою дуже давню подругу, яку давно не бачила, яка тільки приїхала. Да, лучшого свята, як Дмитра, немає в Недригайлові. Ярмарок – не єдиний святковий захід. До Дня Дмитра у центрі Недригайлова облаштували сцену. Місцева влада привітала наймолодшого дворічного Дмитрика та найстаршого Дмитра громади. Йому понад 90 років. Сьогодні буде безпроїжна лотерея. Головний приз, ну, я думаю, що це приз непоганий – мультиварка. Але лотерея безпроїжна. Вартість квиточка 50 гривень. Тобто, я думаю, що всі без виключення люди будуть, які придбали лотерейні білети, будуть задоволені. А ще у програмі виставка творів ужиткового мистецтва «Краса Посульського краю», козацькі забави, фестиваль фольклорних та вокальних колективів «Калиновий розмай» та кулінарний конкурс. В цьому році ми вирішили відмічати і проводити конкурс саме вареників. У цьому році був конкурс картошки, буде приблизно 10 команд, це буде 10 шедеврів, їх можна буде побачити. Вареники-шедеври підготували команди з усіх населених пунктів, що увійшли в Недригайлівську ОТГ, найближчих сіл та колектив районної лікарні. Із сиром, господі, з грибами у нас, із капустою, все українське, все домашнє. Які вареники найкращі, визначають судді конкурсу. У дитячому садочку в рамках святкування Дня Дмитра проводять благодійний ярмарок «На зустріч мрії». Будеться старатися, до товару придивляйтеся, усміхайтеся, жартуйте, і потрібне все побойте. Вихованці садочка разом з батьками продають солодощі. Виручені кошти передадуть на лікування онкохворих дітей. Минулому році ми допомогли Данько Саші, 9 тисяч ми зібрали, хлопчик із Сумщини. Ми направили, зв'язалися з волонтерами, направили, мама дуже дякувала нам, на нашому сайті була висвітлена інформація. Тобто цим ярмарком ми закликаємо людей до милосердя, до благодійності, до доброти. Відновленню святкування Дня Дмитра жителі Недригайлова дуже радіють. Говорять, веселе і масове дійство вкрай важливе на порозі зими. Традиційне свято Дмитра завжди проводиться в Недригайлові. Це вже традиція для всіх. Бачите, народ гуляє, відпочиває. День Дмитра в Недригайлові проводять за ініціативи та за кошти бюджету об'єднаної територіальної громади. Такі яскраві локальні заходи необхідні для самої громади і для розвитку туризму всієї Сумщини, говорять посадовці. Свято Дмитра, третій рік поспіль. Дивіться, на сьогодні дуже багато людей було. Але хочеться, щоб були туристів, щоб вони приїжджали, люди, які приїжджають поруч по дорозі, зупинялися. Я вважаю, що це дуже правильна ініціатива. І приємно значити, що дуже люди задоволені. Це говорить про те, що громада піклується про своїх селян і забезпечує безпосередньо належні умови для того, щоб вони мали своє дозвілля, мали свої унікальності. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. 16 листопада – День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Жартома кажуть, що телебачення наблизило до нас світ, який закрив від нас телевізор. Від роботи фахівців в галузі залежить, наскільки проінформованим та свідомим буде наше суспільство. Вітання з нагоди професійного свята приймав і колектив АТВ. Сьогодні практично в кожній українській родині є телевізор. Телебачення займає досить важливе місце у житті багатьох людей. Слово «телебачення» з'явилося в 1907 році, а от абревіатура «ТВ» використовується лише з 48-го року. Професійне свято об'єднує людей різних професій – журналістів, редакторів, видавців, листонош, операторів, сортувальників, зв'язківців – всіх тих, чия благородна праця забезпечує одне з основних прав громадян – право на отримання інформації. Телебачення буде вічне, тому що на нього дивляться всі, вважають, чувствують, і воно саме оперативне. Дякую. Тому з праздником вас, колектив родной. Хай подарунок.
Відповідальність, компетентність, почуття обов'язку – саме ці риси притаманні телевізійникам, стверджують посадовці та представники влади. Ви робите дуже гарну, потрібну справу для нашого суспільства, для наших людей. Ви доводите інформацію, ви знайомите, ви обговорюєте, ви інформуєте, ви сигналізуєте, ви аналізуєте і в деяких випадках, багатьох, до речі, також від вашої думки, від вашої реакції залежить, якою буде ситуація і думка в суспільстві, як буде реагувати в тому числі представники різних колективів, різних громадських організацій, владних структур на те, що відбувається в нашій країні. Я хочу вам від себе особисто, від цієї громади нашого міста подякувати. Телевізія за кожного своє слово несе свою відповідальність. Те, що говориться з екранів телевізора, люди вірять. Удачі у вашому нелегкому ділі, щоб дійсно ви добились великих результатів. З нагоди професійного свята почесну грамоту та цінний подарунок обласної ради отримали режисери телеканалу АТВ Денис Довгопол та Яна Дудка, грамоту міського голови, головний редактор АТВ Анастасія Криштоп. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Команда АТВ переконана, День телебачення – це не лише наше свято, а свято наших глядачів, для яких ми і працюємо. Що ж, таким був цей тиждень. До кінця року залишається 45 днів. А до професійних свят 17 листопада додам ще й День студента. Тож студентство теж зі святом. Нехай сьогоднішня відчайдушність, сміливість і молодість будуть з вами на все життя. А на сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.